Новий рік. Почався рік новий. Який він буде? Веселий, добрий, злий. Хто скаже, люди? Та знаю лиш одне. Всім буде різно. Когось біда мене, чи доля грізна. Для когось щастя в дім, як зірка гляне. Хтось долю стріне в нім, мету жадане. І кольори для всіх теж будуть різні. Лунати буде сміх і нотки слізні. Таке життя у нас, не схожі люди. В один і той же час всім різно буде. Та я прошу тебе, мій Боже милий, дай небо голубе і всіх помилуй. Терпіння нам роздай, добра і ласка. І звесели наш край, прошу, будь ласка. Пітьму зміни на день, на промінь світла, щоб від ясних пісень душа розквітла. І доброту посій скрізь справедливо, і на землі святій розквітне диво. Це радість принесе і щастя може, тобі підвладне все, спаси нас, Боже. Бо ж ми такі малі, так мало знаємо, живемо на землі і без знань вмираємо. Помилуй, не карай, люби нас, Боже. Життя нам вічний рай, життя на вічний рай нам стане схожим.